Друзі, всім привіт! З вами ArtyDocs. Сьогодні ми будемо робити генератор космічних кораблів. Цей генератор не дасть вам прям ідеальних кораблів, але він дасть вам ідею або концепт, який потім ви вже будете дороблювати самостійно. Зроблений він на Geometry нодах. Ось тут я налаштував деякі параметри, які можна крутити, і вони генерують рандомну кучу із металобрухту. Але буває таке, що ця куча стає схожа на якийсь літак. Літак або космічний корабель. Так? Потім, якщо воно більш-менш схоже, можна покрутити інші параметри. Су по X. Так? Потім є поворот по Y. Наприклад, ось так я поверну. Також є поворот по осі Z. Так? Ну, наприклад, ось ці дві частини я зараз з'єднаю за допомогою X-Offset. Ось так, приблизно. Все з'єднав. Це буде носова частина. Ну і тут, якби, ось двигуни. Дивіться, ось тут вже є двигуни. Крила, все як треба. Тобто ідея, концепт уже готові. Створює воно це все із деталей, які знаходяться в окремій колекції. Ці деталі досить примітивні. Ось, наприклад, крило. Взагалі прямокутник витягнутий в одну сторону. До речі, зверніть увагу, Origin у нього на краю. Якщо його зробити по центру, то крило буде не зовсім крилом, а буде якби в центрі всієї кучі. А якщо Origin змістити в самий край, то воно буде якби вилазити із корабля назовні і буде якби вигляд крила. Так? Інші деталі теж якісь такі дивні, деякі взагалі прості. Тобто тут прямокутники якісь. Так. Якщо ви зробите більш цікаві моделі, то і корабель у вас буде цікавіший і гарніший, ніж в мене. І давайте я вам покажу ті кораблі, які я вже згенерував. І, в принципі, вони мені подобаються. Ось такий варіант, такий варіант. Ось цей взагалі, я б сказав, навіть ідеальний варіант. Зараз до нього повернемося. Ось такі. Тобто вони, якби, да, їх ще треба допилювати, але вже якийсь концепт, ідея вже намальовується. Ось, наприклад, оцей корабель, дивіться. Тут є все, що потрібно. Крила, одні, другі, так? Потім корпус корабля. Тут якісь пушки, так? От, тут можна зробити кабіну. Ось така кабіна. Так, тут там скло, наприклад. Тут іде теж якісь цікаві конструкції, так? І якась укріпляюча теж конструкція. Ну, вона придає якийсь такий цікавий вигляд. Далі ззаді йдуть двигуни. Ось, раз, два, три, чотири. Тобто вже є двигуни. Ну і, в принципі, що? Можна брати і тупо робити цю модель. До речі, ці кораблі мені нагадали гру EVE Online. Я в неї граю інколи, коли є час. До речі, якщо хочете приєднатись, під відео я залишу посилання, за яким ви отримаєте бонус 1 мільйон скілпоінтів. Цей 1 мільйон скілпоінтів дозволить вам зекономити 2 тижні гри. Так що, якщо хочете, можете приєднуватись. Ну і давайте приступимо безпосередньо до створення генератора. В пустому проєкті я спочатку створю колекцію, яка буде містити наші предмети. Назву її Items. Ще раз нажму на неї, щоб вона була виділена. І в цій колекції ми створимо наші деталі майбутнього корабля. Shift-A, Mesh, куб. Я створюю куб. Сімкою на нампаді переходжу в вигляд зверху. Табом в Edit Mode. Або ось тут можна переключитись Edit Mode. Тут зверху ми переключаємося на вершини, ребра або грані. Або ще можна цифрами 1, 2, 3 на клавіатурі. І якщо ми в режимі точок, то ми виділяємо точки, так, вершини.
А якщо ми в режимі ребер, то ми виділяємо ребра і полігони, тобто всі сторони. Так? Ще також є режим прозорості, ось його значок. Ми можемо включити і бачити все наскрізь. Також гарячі клавіші Alt-Z. Ось так, швидкі клавіші Alt-Z. Так, сімкою на нампаді переходжу на вигляд зверху. Так. Включаю точки, беру ось ці точки. Замітьте, якщо в режимі прозорості, вони вибираються всі 4. Інструмент виділення в мене Select Box. Його можна переключити на такі варіанти, але Select Box самий зручний. Якщо вибирати вершини не в режимі прозорості, то дивіться, що відбувається. Якщо ми виділяємо, то вибрались лише верхні, а задні залишились невибраними. Тому, якщо ви так виділяєте, то включайте цей режим X-Ray. Ну, або Alt-Z. Так? Виділив. І тепер я відсуну G. G значить grab по-англійськи або пересування. І ми можемо сунути. Якщо ми натиснемо якусь вісь, наприклад, X, то воно буде рухатись тільки по X, якщо Y тільки по Y, ну і Z тільки по Z. Відсовуємо по X десь ось так. Тепер переходимо, ну, можна відсунути камеру, як нам зручно. Клавіші А вибираю всі точки, нажимаю S, що значить Scale. Наш об'єкт масштабується. Але якщо я натисну ще додатково клавішу Z, він буде масштабуватись по вертикалі. Тобто ось так, я його сплюскую. Так. Цифрою 3 беру ось цей полігон. Його можна збільшити S, Z. Ось так. Трошечки його збільшую. А з іншої сторони беру полігон Scale, Y, зменшую ось так. Можна ще зменшити S, Z по осі Z. І дивіться, ось наше крило. Дивіться, оранжева точка в центрі – це точка, навколо якої буде обертатись об'єкт. Так? Можна його зсунути туди подальше. Зайдемо в режим редагування. Клавішою А я вибираю всі точки. G, X і посовую ось так. Тобто тепер ця оранжева точка, дивіться, вона вже якби з краю крила. Alt-G, вибраний об'єкт совується в центр координат. Але можна крило трошечки зробити цікавішим. В режимі редагування Ctrl-R, і коли ми наводимо мишку на якесь ребро, то у нас з'являється така лінія. Ми можемо по цій лінії розділити. Натискаю ліву кнопку миші і вибираю місце, де я хочу розділити. Якщо по центру, я просто правою відпускаю і воно стає по центру. І тепер дивіться, можна зробити ось так. G, посунути сюди, взяти ось ці точки, трошки повернути клавішою R, включається режим розвороту, і відсунути ось так. І отаке буде крило. Нехай воно буде примітивним, але вже якась форма така більш цікава. Окей, крило зробили. Відсовуємо його в сторону, G, X, і нехай воно тут собі лежить. Далі створимо щось більш-менш просте. Я створюю ще один куб. В режимі редагування я його трошки зменшу, S. І зроблю якусь таку форму. Виберу ось ці точки S і зменшу. Нехай буде такої форми. Мабуть, G, Y посуну ось так. Або навіть ні, виберу всі точки G, Y і суну ось так. Щоб у нас Origin був на початку. Достатньо. G, X відсунемо в сторону. Давайте створимо щось циліндричне. Shift-A, Mesh, циліндр. При створенні циліндра можна вибрати, тут випадаюче меню з'являється. І вибрати, наприклад, 16 точок. 32 це забагато, 16, я думаю, нормально.
І також можна вибрати радіус, розмір по висоті. Якщо ви випадково закрили цю меню, ви можете натиснути F9 і вона знову з'явиться. Але вона з'явиться лише тоді, якщо ви не робили більше ніяких дій. Тоді вона з'явиться. Якщо ви вже зробили якусь іншу дію, то потім воно може вже не з'явитись. Наприклад, ось я посуну, нажимаю F9, у нас вже вилазить інша менюшка, ось ця. Move, пересування, так? Так, циліндр у нас є. Так, тут у нас розміри, дивіться, бокове меню я відкриваю клавішою N, вкладка Item, і тут у нас є розміри. Ну, поки що воно нам не потрібно, але знайте, що вони тут є, можна їх тут змінювати вручну. GX відсуну в сторону, так, або можна ще навіть зробити, давайте зайдемо в режим редагування циліндра. Одиницею на нампаді я включив вид спереду, клавішою А вибираю всі точки, G, Z і трошечки отак піднімемо, щоб циліндр був також Origin мав знизу. Так? Я думаю, будуть якісь цікаві варіанти. Давайте ще створимо декілька об'єктів. Куб. В режимі редагування клавішою А вибираю всі точки, S трошечки зменшу. Так? Тепер полігони. Візьму ось ці два полігони. З шифтом я взяв один і другий. Так? Зробимо яку штуку. І клавішою I, англійська I, Inset. Так? І у нас зробилось такі, якби всередину. Да? Екструд, але всередину. Тепер, щоб нам зробити екструд в різні сторони, тобто це у нас дивиться в одну сторону, це в іншу, ми нажимаємо Alt-E, англійська I. Англійська є, так? І вибираємо Extrude Faces Along Normals. І потім мишкою вверх або вниз ми витягуємо. Ну, можна зробити якусь таку форму, так? Теж відсунемо в сторону. І давайте ще щось трикутне зробимо. Трикутне. Щось трикутне. Shift-A. Конус. В конусі, дивіться, в цій меню можна вибрати 3 точки. Ну, можна 4 вибрати, тоді це буде пірамідка. Ну, нехай 4. Окей. Я думаю, цей варіант непоганий. Зайдемо в режим редагування і також клавішою А вибираю всі точки, G, Z і посунемо ось так. Також, щоб Origin був внизу пірамідки. Тут у нас в центрі буде. Тут з краю, тут теж з краю і тут з краю. Ще можна зробити якусь фігуру для корпуса. Давайте ще щось для корпуса зробимо. Shift-A. Куб. В режимі редагування. Давайте я розріжу його ось так. Ctrl-R. Розрізаю, так. Потім беру ось цей полігон. GY. І тут GY. Дивіться, яка цікава форма вийшла. Можна верхній полігон взяти, зробити Scale X. І навіть трошки опустити GZ. Ось так. Ну, давайте вже і нижній трошечки Scale X. Так. GZ. Ось так. Ну, така цікава форма. На гробік похоже, да? Але нехай буде. Ні, мабуть, трошечки зменшу. Трошки ось так. Ну все, я думаю, достатньо. GX відсунемо сюди і цю колекцію можемо скрити. Галочкою відключаємо. Переходимо в нашу основну колекцію і будемо створювати Geometry ноди. Так, для початку створимо будь-який об'єкт. Наприклад, це може бути куб, може бути ікосфера. Давайте нехай це буде ікосфера. Табом зайду в режим редагування, клавіші А всі точки, S, Y і зробимо її отак витягнуту вздовж трошечки. Ось так. Тепер відсовуємо ось це вікно і переключимо його на Geometry Nodes. Додаємо New Geometry Nodes.
Значить, тут з'являються дві ноди: вхід і вихід. Тобто, якщо ми від виходу відключимо, ми нічого не побачимо. Вхід це та фігура, яка у нас за замовчуванням, ну, тобто, яку ми створили, така вона сюди і попадає. Давайте додамо першу ноду Shift-A, знаходимо розділ Point і додаємо Distribute Point on Faces. І кидаємо на цю лінію, яка з'єднує вхід і вихід. І у нас замість нашого об'єкта з'явилися якісь точки. Ці точки генеруються на поверхні. Тут є два режими: Random, тобто ми можемо просто збільшувати кількість точок і все. І міняти Seed. Так? А можемо виставити Poison Disk, і розподілення цих точок на поверхні буде рівномірним. Тут задається мінімальна відстань між точками, наприклад, 0,4 метри, і максимальна. І потім змінюємо Distance Factor. Ну, фактор тут на максимум, так? А мінімальна дистанція ми можемо зменшувати, і відстань між цими точками буде менше. Але я збільшу десь 0,4. 0,4, а максимальна нехай буде 10. Далі я хочу замінити ці всі точки на наші предмети, які ми створювали. Shift-A, знаходимо розділ Instances і вибираємо Instance on Points, що означає об'єкти на точках. І кидаємо після Distribute Points. Ось так. У нас все зникло, тому що ми в Instance нічого не передали. Значить, давайте додамо сюди наші об'єкти із колекції Items. Shift-A, знаходимо розділ Input, Collection Info. Ставлю сюди, тут вибираю нашу колекцію Items і кидаю Geometry на Instance. Так, тут що відбулося? Наші об'єкти створились там, де вони є, причому їх кількість залежить від кількості точок, які у нас створені ось цією нодою. Тут треба поставити Separate Children, Reset Children, тобто Reset він скидує в центр, і ще тут ставимо галочку Pick Instance. Тобто кількість цих точок зменшується. Кількість об'єктів зменшується, так? Тепер їх треба рандомно повернути, збільшити, зменшити і погратися з параметрами. Давайте додамо рандомного розвороту кожному об'єкту. Shift-A, пошук, пишу Rotate Instances. Ось наші інстанси, які ми створили цією нодою. А тут ми їх будемо розвертати. Якщо ми будемо крутити X, то вони всі розвертаються в одну сторону. Нам треба додати Random. Shift-A, пошук, пишемо Random Value. Ось так, Random Value, рандомне значення. Тут вписуються не градуси, тут просто число, тому що воно float, так? А градуси в градусах. Але ми можемо просто вписати тут 180 або там 360, будь-яке значення, ну, бажано більше 20. І дивіться, який момент. Якщо ми кинемо його на Rotation, то у нас розворот по X, Y і Z буде однаковий. Тобто по X буде однаковий, по Y однаковий, по Z. Тому що він генерується однією нодою. Щоб вони були всі окремі, ми копіюємо це значення 3 рази. Shift-D, Shift-D. Ось так. І щоб з'єднати їх в один вхід, тому що, бачите, тут якби один вхід фіолетовий, але в нього є 3 значення. Нам потрібно їх з'єднати. Є така нода, називається Combine. Combine X, Y, Z. І ось ми з'єднуємо сюди X, сюди Y і сюди Z. І тоді цей фіолетовий вихід на Rotation. Ось так.
можемо нажати стрілочку, воно зменшиться, так? А тут ще є таке поле seed. Seed, воно додає якби попитки, так, спроби. Скільки, тобто перша спроба, друга, третя, тобто кожен раз ми нажимаємо і генерується нове значення. Давайте попробуємо цей seed перекинути в параметри, щоб ми його могли редагувати ось тут. Вибираю Group Input, так. Відкриваю бокове меню клавішою N, находжу вкладку Group і тут додаю одне значення. Name я впишу seed. Це буде тип integer. І нехай мінімальне значення буде 0. І дефолт також 0. Бачите, у нас з'явився параметр, який ми можемо тут виставляти. Тепер оцей seed перетягнемо сюди, в random value. Так? І можемо ще зробити як Shift правою кнопкою і протягуємось так по лінії. І у нас утворюється ще одна додаткова точка. Клавіша G я її відсуну трошки вбік. І з неї витягну сюди і сюди. Так, тепер можемо тут також нажати таку стрілочку, щоб зменшити це все. Так. І ось у нас іде рандомний розворот за допомогою цього параметра. Тобто ми нажимаємо seed, міняємо, да, і у нас міняється розворот. Так, ну давайте продовжувати. Дивіться, можна було не створювати окрему ноду, можна було підключити цей вихід на rotation ось тут, instance on points, так? І тут є також rotation, тобто можна зробити ось так. Тут я натискаю Ctrl-X, і ось у нас ноди для розворота. Нам ще потрібно такі ж самі ноди для scale. Зараз ми цю точку відсунемо сюди. Я виділяю всі оці 4 ноди. Shift-D, копіюю. Так, і треба буде їх розвернути. Ось так. І seed закинути сюди. Також. Раз, два, три. Так. Scale. Scale у нас буде від 1 до 1,2. 1,2. До речі, можна було для scale залишити одну ноду. Ці 3 не потрібно. Значить, scale у нас буде, давайте так, від 0,8 до 1,2. І закидуємо в scale сюди. Ага. Так, окей. Деякі об'єкти будуть більші, деякі трошки менші. Можна це число зменшити, якщо вам так захочеться, а це збільшити. Ну, там вже пограєтесь самі. Так, йдемо далі. Далі зробимо translate, тобто пересування об'єктів. Пишемо translate instances. Закидуємо сюди. І тут нам потрібні будуть ці 4 ноди. Shift-D, копіюємо окремо. Давайте розгорнемо, підключимо сюди seed. Random value, значить, по осі Z у нас буде від мінус 2 метрів до плюс 2 метрів. Так, потім тут у нас seed підключаємо. Також від мінус 2 до плюс 2. І тут підключаємо seed від мінус 2 до 2. Дивіться, Shift правою кнопкою миші отак клац. І у нас утворилась така ось ще точка. Да? І тут так само можна зробити. Ну так, чисто для красоти. Чисто для красоти. Так,
Тут налаштували. Значить, це у нас translate. Так, і translate закидуємо ось сюди, в translation. Тобто пересування. Деякі об'єкти відсунулись від своєї оригінальної точки. Так, давайте ще раз перевіримо. Ну, дивіться, це відстань, да, на яку воно буде відсовуватись. Можна її підкоригувати під себе. Наприклад, можна і мінус 1 плюс 1. Мінус 1 плюс 1 поставити. Якщо там 2 це забагато, то можна виставити трошки менше число. Тут в метрах вписується. Так, окей. Translation ми зробили. Так, ідемо далі. Далі я хочу зробити, щоб у нас було симетричне відображення по осі X. Зараз ми тут додамо дві ноди. Transform. Значить, Transform кидаємо сюди. Так, і дублюємо Shift-D. Ось так. І закидуємо звідси сюди Geometry. Так? Тобто у нас буде дві трансформації. Одна звичайна, а інша буде відображена по осі X. Значить, Scale по X мінус 1. І треба буде це об'єднати. Є така нода Join. Join Geometry. Закидуємо її ось так. І підключаємо другий трансформ сюди. От у нас є зеркальне відображення по осі X. Так? Тут у нас scale по одиниці, так? А тут у нас scale все по одиниці, крім X. По X мінус 1. І виходить, у нас дві копії, одна відзеркалена по осі X. Далі потрібно зробити так, щоб ми могли параметром звідси, да, з налаштувань, керувати відстанню між цими двома копіями, між зеркальною і звичайною. То нам треба зробити Translation і додати сюди параметр. Давайте додамо параметр. Бокове меню відкривається клавішою N, вкладка Group. Тут додаємо name, підпишемо X offset. І нехай це буде float. Float, мінімальне значення. Ну, так, мінус безкінечність, плюс безкінечність. Нехай буде. Так. А як? Коротше, мінус inf плюс inf, тобто мінус безкінечність плюс безкінечність. Ну, тут можна поставити там мінус 200 метрів. Так, а тут максимально плюс 200 метрів. Ну, я думаю, цього з головою достатньо буде. Потім цей X offset ми будемо закидувати. Треба це все трошки відсунути, щоб нам було місце. Дивіться, тут фіолетовий вхід, так, тобто нам потрібно буде знову комбінування X, Y, Z. Я скопіюю одразу сюди, відкрию. І для другої також Shift-D сюди. Так, звичайний цей ми будемо. Дивіться, ми X закинемо в X, так? І перший комбайн ми закинемо в Translation. Дивіться, якщо ми будемо рухати X, буде рухатись одна сторона. А другу ми перевернемо. Тобто зробимо, як тут, мінус 1. Для цього нам потрібно розділити ось тут, додати ноду Math, математика. Так, зараз я так зроблю. Значить, тут ми вибираємо Multiply, тобто множення. Значення сюди заходить і умножаємо на мінус одиницю. І закидуємо в X. Так? Потім цей комбайн закидуємо в Translation. Ось так. Тепер, якщо ми рухаємо X offset, то дві половинки рухаються одночасно в різні сторони. Так. Ну, тут поки що каша, до цього ми потім повернемось.
Нам зараз треба налаштувати це все, щоб воно гарно працювало, і тоді вже будемо доводити до красоти. Далі зробимо ще два параметри для розворота по Y і по Z. Значить, додаємо сюди параметр, це буде Y rotation. Так, і додаємо, це буде Z rotation. Ось так. Y і Z. Значить, тут нам треба буде знов зробити Combine, Shift-D. Так, один комбайн у нас буде на Rotation сюди заходити. Так, по X ми не крутимо, ми крутимо по Y і по Z. Значить, оцей Y тягнемо сюди, а Z тягнемо сюди. Ось так. Зараз перевіримо. Y Rotation. Так, працює. Z працює. Окей. Тепер дивіться, що я зроблю. Shift правою кнопкою я розріжу тут і так само тут, щоб у нас утворились такі штучки, скажімо так, точки. Так, так, ось ці точки, я трошки сюди їх пересуну. Візьмемо Multiply і Combine. Shift-D. Значить, це у нас буде Combine на Rotation. Так. Зразу закидаємо Combine на Rotation, так. Тут беремо від X відключаємо, кидаємо на Y. І з Y, так, з Y тягнемо сюди, умножаємо на -1 і пішло на Rotation. Ще один Multiply, Shift-D. Тепер Z. Z, ось воно йде сюди, кидаємо тут, умножаємо на -1 і закидаємо в Z. Перевіряємо. По Y рухається туди-сюди, окей. І по Z тепер рухається ось так. Тобто все працює. Окей. Тепер давайте займемося красотою, тому що зараз тут каша, дуже багато об'єктів, які, в принципі, не грають великої ролі. Тобто дуже багато крил, які нам не потрібні. Можна погратися з параметрами там, де Distribute Points on Faces, так, мінімальна відстань. Можна збільшити це число, і відстань між самими об'єктами буде більша. Тобто самих точок, з яких генеруються об'єкти, буде менше. Тобто можна залишити якусь там невеличку кількість цих деталей. Можна по-іншому піти. Можна зайти в режим редагування нашого об'єкта. Ось у нас тут ікосфера. Так? Переключитись на точки. І можна попробувати, наприклад, на вигляді збоку видалити якісь точки. Або взяти там точку, наприклад, Ctrl-X. Так? І ця точка зникає. Так, зараз давайте Geometry Nodes поки що відключу. І покажу. Наприклад, я вибираю точку, Ctrl-X, вона зникає, залишається якби закритий полігон. Просто можна зменшити кількість цих точок, і буде менше генеруватись лишніх деталей. Ну, нехай отак. Включаю. Так, і потім ще погратися із Distance Min і Max. Так, після того, як ви налаштуєте якусь більш-менш приємну кількість деталей. Так, це забагато, мені здається. Вже щось цікаве, вже щось цікаве. Так, ну і давайте попробуємо. Seed клацаємо, так? Клацаємо Seed і дивимося з усіх сторін, можливо, щось нам нагадає космічний корабель. Так, тут щось було цікаве. Дивіться, ось така штука. Пробуємо Y Rotation. Опа! От, вже схоже на якийсь бомбардировщик.
Потім крутим Z Rotation. Дивимося, може теж щось буде схоже на якісь там крила чи. Ну, дивіться, в принципі, ось двигун. Так? Ось у нас тут двигун такий. Крила. Тут кабіна. Ось о кабіна. Кабіна. Так, тут якісь там, не знаю, лазерні ці штучки непонятні. Ну, щось схоже, так? Генеруємо далі. Так. Ну, тут менш схоже. Хоча, якщо дивіться, якщо розсовувати, може щось і получиться. Так, ідемо далі. Просто генеруємо рандомні ці. Нам головне що? Нам головне спіймати якусь ідею. Не обов'язково, щоб там все виглядало ідеально. Просто якась частина чи форма нагадає вам, дасть вам просто ідею. І ви вже цю ідею будете втілювати в справжній проєкт. І давайте я покажу, як все-таки потім ці деталі експортувати, ну, щоб з них щось нормальне зробити потім, так? Ось нехай такий літак. Об'єкт у нас один, ікосфера. Ми нажимаємо Ctrl-A. І тут є Visual Geometry to Mesh. Опа, зникло. Куди воно все зникло? Так. Make Instances Real. Вибачайте, я перепутав менюшку. Make Instances Real. От. І у нас створились об'єкти, ті, які, ну, по назвам, по тим назвам, які ми створювали в колекції Items, так, і вони автоматично вибрані, світяться оранжевим. Ікосфера у нас не виділена. Тобто зараз в цьому моменті, поки воно все виділено, ми перенесемо в окрему колекцію. Клавіша M, New Collection і підпишемо, наприклад, Ship 1. Так, ікосферу поки що я сховаю. І тут дивіться, який момент є. Якщо ми виберемо будь-який об'єкт, який створився, перейдемо в налаштування Object Data Properties, то ми побачимо тут, що цей конус використовується в 5 елементах. Тобто він не самостійна копія, він інстанс. Тобто, якщо ми змінимо цей об'єкт, зміниться і той об'єкт в категорії Items. Так? І тоді зміниться весь корабель, тому що він використовує ці об'єкти. Тому що нам потрібно зробити? Беремо будь-який об'єкт від корабля і натискаємо на цю цифру. Тобто, щоб цей об'єкт став незалежним. Ось, коли він незалежний, тут ніяких цифр немає, все добре. Тепер будьте уважні. Остальні об'єкти все ще інстанси. Але нам важливо, щоб був вибраний цей об'єкт, з якого ми зняли інстанс. Далі можна рамкою виділити ось так все. І цей наш об'єкт все ще залишається активним. Він такий більш світліший, жовтий. А остальні вибрані оранжевим. І тепер ми натискаємо Ctrl-J. Тобто ми взяли всі ті об'єкти, об'єднали в один. Будьте уважні, тому що якщо ви об'єднаєте з якимсь інстанс-об'єктом, то у вас буде каша. Так, після того, як ви об'єднали, ви можете зробити ось яку штуку. Object Set Origin, Origin to Geometry. Це для того, щоб Origin став чітко в центр цієї фігури. Далі ми додаємо Remesh. Так, Remesh для того, щоб у нас це все з'єдналось в одну сітку. Можна додати, ну, зменшити число voxel size. Так, ну нехай там 0,05. Трошечки я зменшу, не сильно, але трошки, щоб форма була більш-менш оригінальна. От, після ремешу можна додати ще Decimate і зменшити кількість вершин, тому що там було, ну, коротше, багато вершин, і воно все буде підтормажувати. Можна зменшити Decimate, потім примінити всі ці модифікатори
зверху вниз. Спочатку Remesh, потім Decimate. Ось так. І, в принципі, ось ваш об'єкт, з яким ви потім можете працювати. Ви можете перейти в Sculpt. Якщо ви будете в Sculpt працювати, можна було Decimate не робити. Тобто тут все рівно прийдеться зробити якийсь Remesh. Ще раз. І потім працювати в Sculpt. Так? Ну, наприклад, там згладжування якесь. Симетрію включаємо. Можна Dintopо включити. Можливо, ви там захочете, не знаю, крила якось модифікувати. Там, ну, якось вже самі придумаєте, так? Ну і дороблювати свій корабель. Ну що ж, друзі, якщо урок був корисним, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі і не забудьте про посилання на 1 мільйон скілпоінтів в ігрі EVE Online. До зустрічі!